Все більше закарпатців зимовий період отоплюють свої домівки електричними обігрівачами, конвекторами, тепловентиляторами. Однак неознайомлення з інструкцією з використання цих приладів і банальне незнання правил техніки безпеки може стати причиною пожежі. Ми вирішили з'ясувати, що ж знають мукачівці про правила поводження з побутовими електроприладами. Електрикою, конвектори. Ну, потрібно зберігати техніку безпеки однозначно. Типу, слідкувати, коли ви виходите на вулицю, вимикати електроспоживачі, щоб не було пожеж. Немає такої ефективності, знаєте. Та й нам і дорожче світло. Покидаєте квартиру, виключати все, що можна. Все, все, абсолютно, навіть телевізор. Навіть були вспишки, випадки у мене знайомих, що розгоралися. Нормально, по інструкції, пользуватися, та й все. Телевізор що, кнопку нажали, та й все. Утюг, хто за такою? А коли йдемо з дому, виключаємо все. А ми коли не з дому, все виключаємо? Так, да. І котел навіть виключає. Бо я котел переживаю. Виключаємо теж, тому що боюся. Да. Я ночі взагалі котел не включаю. Днем включаю, топиться, все, да. Лягаю спати, виключаю. Я боюся приклади всякі на ніч лишати, бо людина не спить, тако знає, якщо. Дійсно є у нас така проблема, вона як і в нас в районі, так і по області, і по Україні. Ну, перш за все, купуючи цей електрообігрівач, потрібно бачити якийсь документ на нього, сертифікат відповідності, що він дійсно відповідає вимогам якоїсь пожежної безпеки так само. Друге, перед тим, як включати, потрібно оглянути цей електрообігрівач. Може десь якийсь, скажімо так, є оголений провід, може десь пошкоджена сама розетка, сама вилка. Що ж, дорослі запевняють, що до електрики ставляться серйозно і навіть з побоюванням. Тому завжди вимикають електроприлади і витягують шнури з розетки. А як щодо дітей? Не забувати відключати їх просто. Може статися щось погане. Якщо ви забудете, наприклад, відключити утюг, то може згоріти, якщо у вас утюг сам не відключається. Не можна водою мочити. Ну, телефон, якщо водою намочити, він відключиться, але нічого страшного не буде. Але якщо щось, що підключено до розетки 220 вольт, то буде погано. Поспілкувавшись з працівником Державної служби з надзвичайних ситуацій Михайлом Русняком, ми дізналися, що цієї зими на Закарпатті вже були два випадки пожеж, спричинених загоранням електрообігрівачів. Загалом за цю зиму, здається, було два таких випадки. Там саме так був саме брак електрообігрівача, який призвів вже до пожежі. Також у нас було декілька таких випадків, де люди робили саморобні опалювальні пристрої, що є, скажімо так, неприпустимим з точки зору пожежної безпеки. Такі електрообігрівачі, як правило, і стають причиною пожежі. Але електрика може бути й безпечною. Для цього треба користуватися лише справними електроприладами згідно інструкції. І якщо не забувати кілька простих правил техніки безпеки, можна уникнути багатьох неприємностей.